У Києві український артист Альберт Салтиков присвятив свій концерт пам'яті відомого радянського актора, артиста та співака Володимира Висоцького. Класик жанру авторської пісні помер 25 липня в 1980 році. Салтиков – єдиний артист в Україні, якому дозволено виконувати пісні Висоцького. Высоцкий тот человек, который шел вперед, не сдавался, ни под кого не ложился, будем так говорить, добивался всего сам, со своим характером, и как бы ни было, он всегда оставался человеком с большой буквы. В каждом слове там и правда, там и харизма, там и характер, там и борьба, там и справедливость, там и много всего, то, что действительно люди ощущают, и они все это понимают. Наступний концерт під назвою «Ми, українці, діти, мрій та волі» Альберт Салтиков планує провести 18 вересня у Палаці «Україна» в супроводі Національного президентського оркестру.